Бандури, кобзи та ліри за стародавніми лекалами виробляє майстер у Харкові. Традиції кобзарства архітектор за фахом відроджує майже два десятки років. За цей час виготовив із десяток інструментів. Нині чоловік пропонує засвоїти кобзарські традиції бійцям, які повернулися зі сходу. Вважає гру на бандурі одним з засобів реабілітації. І з сучасним кобзарем познайомилася Оксана Нечепаренко. Бачити кобзаря в центрі Харкова можна раз на тиждень. Для перехожих бандурист виконує лише старовинних пісень. Співом, грою, молодець, молодий чоловіче. Ми теж на сопілки займалися 2 роки. Кобзарські традиції у Харкові Назар Божинський відновлює понад 15 років. У репертуарі – духовні пісні та козацькі думи. Каже, співає лише там, де понад століття тому грали сліпі музики. Щоб люди весь час бачили, що є кобзарі, бандуристи, лірники, і що вони продовжують цю традицію. Бо якщо вона жива тільки в той момент виконання, ні на папері, ні в записі, воно все мертве. А треба, щоб воно жило, тільки тоді воно справді існує. Першу кобзу Назарові після закінчення школи подарував батько. Нині ж музикант грає на раритеті кінця 19 століття. Вона була, видно, перероблена десь в 30-х роках. Тут було заліплено, вставлені залізні кілки для настроювання. Тут були гітарні кілки. Я це відкрутив і відновив первісний вид. Справжніх бандур в Україні нині залишилося небагато, каже музикант. За радянських часів ці автентичні українські інструменти намагалися навіть перероблювати. Саме тому Назар і навчився реставрувати та виготовляти інструменти власноруч. Зразки старовинних бандур вишукував по старих світлинах та в музеях. Навіть був у мене такий досвід бандуру миргородського кобзаря Кравченка. Я взяв спеціально, накупив фольги багато. І окремі деталі я обліпляв фольгою обережно з дозволу ж музейних працівників. І знімав потім форму, тобто, щоб можна було тут вдома вже робити. Усі бандури майстра – винятково ручна робота. Тут, якщо робити, щоб була гарна стружка, то тоді і саме те, що змайстроване, воно теж буде гарним. Не можна ніякому разі насилувати дерево, бити молотками. Секрет гарної бандури у дереві, впевнився майстер. Найкращі дзвінки та глибокі інструменти виходять з верби. Головне під час різьблення з дерева вчасно зупинитися, адже товщина стінки готового інструмента становить лише 3 міліметри. Боки я трохи зрізаю поступово, і воно виходить. Коли доходить вже до того, що починає просвічуватись по краю, це я знаю, що вже треба зупинятись потихеньку. За гарного настрою виготовити бандуру можна за рік. Серед виробів кобзаря ще й ліри. Легкі у навчанні, але примхливі у виробництві. Кобзар планує ділитися майстерністю з охочими ветеранами Україно-російської війни. Вважає гру на бандурі одним з засобів реабілітації бійців. Каже, з давніх давен навчання грі на бандурі було безплатним. Поступатися цій традиції майстер не планує. Оксана Нечепаренко, В'ячеслав Кузьменко, Харків, 5 канал.